Всім привіт. Ось вони бігають. Докормуємо і все. І прибираємо. Ось так от. Отакі от. Отак вони бігають. Отак вони ховаються від дощу. І все. Ось він, пес. Пошли, Влад, пошли, пошли. Погуляємо. Да, пошли, Влад, пошли. Пошли, Влад, пошли. Скільки дров. Перегній. Тут нещодавно бігали собаки. Бродячі. І ось, бачите, песик поводиться. Винюхує. Хан, пошли. Хан, иди сюда. Хан, пошли. Пошли, пошли. Ось, гуляє. Тут мокро. Дощі були. А пес от бігає. Йому байдуже, що мокро. Тут джерело. Пошли. Тут також і джерело. Пошли. Цікаво спостерігати за тим, як витікає водичка з джерела. Таким струмочком. Дивіться, як біжить. Там далі розтікається. Ну, пошли.
Дивіться, який маленький песик. Да, песику маленький. Пошли, пошли, пошли. Так, це пес для алабая худий, тому що він не породистий, не чистокровний кровей, скажімо так. Ну, по-простому так. Дворняшка. Але ж такий він виріс. А ви зі своїм песиком так теж гуляєте? Чи ні? Дахан? Знає, куди треба бігти. Зараз покличу і побіжу додому. Потім пізніше ще овечок покажемо. Були мої очима. Це буде ще пізніше. Хан, домой пошли. Бачите, біжить. Пошел, иди сюда. Иди ко мне. Иди ко мне, молодец. Молодец, хороший хан. Молодец. Пошли домой. Пошли домой. Пошли домой. Домой. Вот так вот. Вот и все. Погуляли.